Уже майже тиждень ані звістки. У Черкасах розшукують зниклих підлітків. Двоє ліцеїстів пішли на навчання, а до гуртожитку ввечері не повернулись. Куди хлопці могли податись, рідні і не здогадуються. І просять усіх небайдужих допомогти повернути дітей додому. Ми дуже скучаємо за ним і ждемо його додому. Пані Валентина не може стримати сліз. Її син, 17-річний Сашко, вже тиждень не дає про себе знати. Востаннє хлопця бачили зранку 7 грудня, коли вони з товаришем йшли на навчання. Вихователька позвонила в четвер 8 числа ввечері, пів 10 вечора, і сповістила, що Саші немає в общежитті. Ждали до утра, думали, що він десь може там до друзів поїхав чи що, але так його не об'явився. Рідні переконані, жодних передумов для втечі у Сашка не було. Мовляв, не мав проблем ні з однолітками, ні в навчанні. Хлопець захоплюється спортом, цікавиться автомобілями і ніколи раніше не зникав з дому. Все було добре, спілкувались ми, він в гарному гуморі був, нічого не поганого не розповідав, все було добре. Тобто, щоб настрій якийсь поганий в нього був, то це ні. Все було добре, попросив його підстригти, я підстригла і все. Разом із Сашком Тихоненком зник і його 15-річний товариш Андрій. Обидва хлопці худорляві, світловолосі, були вдягнені у темний спортивний одяг. Батьки Олександра кажуть, напередодні хлопці нібито продали свої мобільні, тож зв'язатись з ними неможливо. Сестра і брат, і племінники ждуть його додому і батьку. Хай не переживає, все буде нормально, хай тільки вернеться. У поліції кажуть, такі випадки на Черкащині не поодинокі. Від початку року правоохоронці отримали майже 200 заяв про зникнення неповнолітніх. Ці діти були задані, окрім 4, які зникли останнім часом, але працівники поліції працюють в цьому напрямку і сподіваються, що найближчим часом діти будуть повернуті додому. Всі, хто міг бачити зниклих підлітків, просять повідомляти рідним до поліції або на гарячу лінію служби розшуку дітей. Ірина Куйбіда, Сергій Резніченко, Сергій Косенко, Віка Новини.